Церква святкує пам'ять 6 Вселенських соборів всіх отців, котрі совершали діло приготовлення всіх наших людей до прийняття точного ісповідання віри Христової. Якщо Перший Вселенський собор у 325 році преподносив людям учення о Святій Троїці, то послідуючі собори виясняли, як правильно восприймати лицо Господа Ісуса. Тобто були христологічні собори. Рішення Першого Вселенського собора підтвердив Вторий. І так далі рішення Шестого Вселенського собора підтвердив Седьмий собор. А от Восьмого Вселенського не було. Так Седьмий Вселенський собор підтвердив майже через 100 років Константинопольський помісний собор. Глухий не чує музику, сліпий не видить красоту природи. І так виясняється, що і духовні речі треба мати духовне зрення. Треба мати відкритий ум. І коли возносився Господь на небо, то їм персонально, а в лиці їх і нам, дітям церкви, благословляє Господь одну акцію. Відкрив їм ум розуміти Писання. Почому? Почому так треба мати відкритий ум для Писання? Невже не можна купити Біблію у магазині, прочитати і все порозуміти? А от ні. Апостоли, котрі писали послання, вони вкладали в нього первічний, законний, істинний смисл. Якщо же хтось взяв це послання, перекрутить, перетолкує, совершається вже подмена. Петро раз написав в посланню, що у Павла є деякі послання неудобовразумительні, що невежди і неутверждені перекручують, як і прочії, к собственної погибелі. От почому потрібно було авторитет церкви, собор, єпископів, коли собиралися, молилися Духу Святому і писали в рішенню так. Що ізволилося Духу Святому і нам, учасникам собора, ми то приймаємо рішення, про що підписуємося. От почому православна церква має рішення 7 Вселенських соборів, і ми знаємо, точно є правильне толкування Євангелія, видимо, як совершати діло спасіння в єдиній церкві, а не в церквах і конфесіях. А тому церква Христова завжди була об'єктом ізбієння від язичників, потім від сатани. А вже у 18, 19 і, наконець, у 20 віці на церкву почали нападати сатанінські організації, котрі сперва ділили церкву на западну частину відділили, потім від Западної церкви розділилися в час германських війн десятки, потім сотні, потім тисячі сект. І в результаті світ наповнився, вроді би, християн много, а істинних мало. Коли в Євангелії написано «Син чоловічий», коли прийде на землю, найде ли він віру? Відповідь святі отці кажуть, найде віру, но річ іде про настоящу. Таких людей буде немного. Маса людей, одні самі себе оскоплять, осліплять, другі дадуть себе осліпити. Но щоб покласти всьому порядок, церква православна вказала, ми так віруємо, як вірували наші отці, як прийняли то наші предки. Ми під Карпатами кажемо всім, хто нам приходить, що у нас московське православ'я, да й Москви не було ще на місці. Коли Кирил і Мефодій принесли віру нам, но за 100 років до Києва тут уже було православ'я. Почому? Да тому що в Європі сама в світі найумиленна дорога по воді. Ведь наша Тиса впадає у Дунай,
А Дунай така ріка, що практично немає порогів і дуже полога, що можеш легко пливти по теченню і обратно. І Мараморош, і частинку сьогоднішньої Мадярщини. В древності тут було много болот, ріки було. Но це були і непроходні міста, але і жити тут було удобно, бо не було опасності нападіння кочевників. І так сюди приходила віра до нас. І Бог нам каже нині, і ми учимося, ми так у Закарпаттю віруємо, як приніс нам Кирил і Мефодій, то наші отці. Потім, як ото підтверджали і послідуючі наші духовники, послідні у 20 віці, величайших з апостолів, апостол Олексій, ісповідник Карпаторуський. Ми його називаємо равноапостольним також, бо він вернув цілий народ, цілу націю з унії у православ'я. А тому ясно стало, що коли нам говорять за якісь віри, ми кажемо, ми маємо віру святих отців. Ту віру принесли Кирил і Мефодій, передали нашим, а от ми тепер її хочемо передати в чистоті, в сохранності нашим дітям, внукам і правнукам, щоб віра Христова дійствувала до второго пришествия Христового. Так Христос і обіцяє. «Я создам церкву мою, каже Господь, і врата пекла її не одоліють, не переможуть». Но нам кажуть, а чому ви терпите? На вас нападають іноді люди в масках, і поліція вас не захищає. Що це є? А це проба цього світа на твердость наших людей. І що увидели нападаючі? Що із 100 попиток 2 удалося зробити, і то зняли на кіно. А там, де захватили церкву, вони з ужасом увидели, що люди зробили собі нову церкву, а в блуд і розкол не пішли. І ми в Закарпаттю теж нам вішають ярлики. У вас віра московська. Ні. Да, ми споминали, і многі священники споминають патріарха Кирила. Но віра наша Кирило-Мефодіївська. До того, як ми війшли в Совєтський Союз, ми були у Чехословакії, мали свою республіку, мали свою церкву, Карпаторуська, Русинська церква, православна, реєстрована так була. Но патріарх наш був сербський. Но ні один із сербів донині не каже, що у вас, русинів, у Закарпатті було сербське православ'я. Да сміяли бися люди, серби, коли хтось там таке подумав. Чому ж до такої низості, неграмотності допустилися у нашій державі, щоб нас називати, що ми споминали патріарха Кирила, що ми маємо московське православ'я? Сатані мішає канонічне православ'я. Сатана боїться єдинства церкви, розділяє властвуй принцип сатанінський, як у державах, так і в церкві. І от, підтверджую, в Закарпатті вияснили опоненти, що люди твердо стоять. В нашому селі, в Діловому, там одну церкву захватили, другу люди зробили третю. Чудо з чудес. В 91-му році одна з силу, тоді вже старої КГБ, потім вже нової спецслужби організували захват Старого собора і забрали від православних і дали уніятам. Ми оттуда перейшли. А розчет який був? Православні церкви не мабуть і розпадуться, розійдуться. Поражу пастиря, розійдуться вівці. Що ж зробили православні в Ужгороді? Вмісто старого маленького собора на березі збудували в 2 рази, а може в 3 рази більший по площі собор. І в красивішому місті, де собор став домінанта нової частини міста. Що це означає? Не хвалитися ми хочемо, а кажемо, яка тверда віра наших православних людей. Ми видержали напасті, як нас били австріяки в Австро-Мадярщині, ми добре пам'ятаємо. Потім пішли ми в Совєтський Союз, ми видержали. Нині кажемо всім, святі отці 6 Вселенських соборів, і 7 Вселенський собор, і послідуючі рішення, і Кирил і Мефодій донесли до нас істину. Ми, жителі Закарпаття, православні канонічні церкви, обладаємо істиною.
святі отці 6 Вселенських соборів, моліть Бога за нас. Да і ви, святі Кирил і Мефодій, те ви нам принесли православ'я з Востока, хоча тут вже пленталися туйка і латинські, німецькі єпископи. Однак народ не прийняв їх віру, латиника їм не підходила, а Кирил і Мефодій создали кирилицю на 2 голови вище від латиники. На 2 голови вище від латиники, котрим ми сьогодні обладаємо. І ніколи до скончання віка не відпустимо кирилицю, бо вона унікальне творення Божє в'єдно із трудами Кирила і Мефодія. І ти, Божа Мати, благослови нас, щоб ми споминали святих отців, помнили наші отці, діди і прадіди. Мій дідо по лінії отця Георгій прийняв православ'я в Америці. І перше, що зробив у селі, поклав православний хрест. Но головне, що і тисячі наших людей стали православними, приходили домів на рідну землю і вертались люди в православ'я. І чудо сталося, вернулися до того, чим ми обладали від Кирила і Мефодія. Вот почому. Хто б нам що не казав, ми обладає істиною, легко увидимо лож, обман, подставу. Як один казав, у кого ловго ж винограда дома, тот не йде купувати сурогат у магазин, де хімія, порошки намішані в вино. Так і ми кажемо, обладає канонічним православ'ям в Закарпатті 1150 років. Ми ніколи не змінимо свої погляди, лише тому, що віра православна і правильна відкриває двері у Царство Божє. Спішимо бути мудрими християнами, аж трудимося так серйозно, щоб мати істинну віру і потім і істинну нагороду в Царстві Божієм. Амінь.